Казка для гостей із особливими потребами. У Сєвєродонецькій міській публічній бібліотеці влаштували свято для клубу інвалідів «Ти не один». Для маленьких та дорослих глядачів підготували костюмовану виставу з конкурсами та подарунками. Докладніше у наступному матеріалі. Юріки, це хтось тут зібрався? Хтось тут відбувається? І де ви, сусід, дідусь Мороз? Сьогодні вони не просто бібліотекарі, а Снігурочка, Дід Мороз, Чарівниця та клоун Хвилинка. У міській публічній бібліотеці – новорічна виставка для членів обласного клубу інвалідів «Ти не один». У клубу інвалідів 40 дорослих та 20 дітей. До Сєвєродонецька організація переїхала з Луганська 3 роки тому. В этом году примерно прошло до 100 общественных мероприятий, которые мы провели для людей с инвалидностью. Надеемся, будем проводить дальше. И очень будем рады, если будут партнеры и спонсоры, потому что у нас в этом немножечко проблема. Такие праздники у нас уже длятся несколько лет, и не только к новогодние, а к таким, скажем, календарным крупным датам у нас такие праздники походят. Но новогодние самые крупные, приходят детки разных возрастов, есть и взрослые, есть и дети. Все огромное удовольствие получают от участия в наших праздниках. После выставки гости отримали подарунки – канцелярские приладья та засоби гигиены. Мне очень понравилось, играть, смотреть казочки, хоровод водить и Дед Мороз и Снегурочка. А чего? Ну, они очень красивые и хорошие. Это нас объединяет, и мы как-то не чувствуем себя там коллегами, мы наоборот как бы друг друга поддерживаем, там друг другу помогаем, и вот. И даже неважно, спорт или какая-то там сказка, мы не чувствуем себя какими-то обделенными. Мы одно целое, и это очень прекрасно. Завершилося свято чаюванням з тортом та солодощами. Анастасія Дошко, Роман Царевський. Події.